Ну, фейки на те і є фейки, щоб викликати якусь певну реакцію. Такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции и высвобождает их. Разом мы обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Росія вражає не лише жорстокістю та звірствами у війні проти України, але й кількістю фейків. Російські ЗМІ та пропагандисти годують своє населення новинами із віртуальної реальності. Росіяни тим самим хочуть деморалізувати суспільство, запевнити, що капітуляція України неминуча. Але ми ж знаємо, що це не так. І хто такі росіяни? Тож ютуб-канал Ростислав Продакшн називає топ-5 найгучніших фейків від росіян. Отже, під номером 1 у нас йдуть бойові комарі, що знищують окупантів. У жовтні 2022 року постійний представник РФ при ООН Василь Небензя заявив, що окупанти нібито виявили в Україні дрони для перенесення заражених інфекціями комарів. Такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. Пояснение прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника. Представник РФ, який Кирилов говорив про запатентований в США дрон, здатний поширювати комарів, заражених небезпечними вірусами. Комарі, от, до речі, мене так вразило трошки. Бойові комари, да. Бойові комари – це сильно вже. После спада уровня воды возможно формирование очагов заболевания, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки Западного Нила. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. При укусі комари способны інфіцирувати воєнослужащих опасною інфекцією, наприклад, такою, як малярія. Українська влада не раз зверталася до цього ворожого пропагандистського міфу, щоб потролити окупантів. Зокрема, представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявляла, що бойові комарі атакували окупований Севастополь, а міністр оборони Олексій Резніков жартома анонсував проведення в Україні часткової мобілізації в бойових комах. Ну, фейки на те і є, фейки, щоб викликати якусь певну реакцію у аудиторії, як то кажуть. Під номером 2 у нас йде Буданов у комі та зникнення Залужного. Командування Сил оборони України протягом 2023 року зазнало регулярних інформаційних атак з боку ворога. Росіяни неодноразово вкидали в інформаційний простір фейки про тяжкі поранення, яких нібито зазнали українські воєначальники внаслідок удару по будівлі головного управління розвідки в Києві, по штабу у Павлодарі або ж за інших обставин. У червні пропагандисти, посилаючись на неіснуюче повідомлення німецького видання, заявили, що керівник ГУР Кирило Буданов перебуває у комі. Недопрацьовані фейки, скажімо так. Що я вже там спочатку загинув, потім воскрес, потім в кому якусь впав. Ну, нехай люди бавляться, чому би ні. Найбільш агресивна кампанія припала на травень. Росіяни розкручували істерію зі зникненням головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що росіяни вигадали фейк про зникнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для деморалізації захисників у Бахмуті Донецької області. Вже потім полковник Генштабу Збройних сил України Анатолій Штефан оприлюднив спільне відео з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Як ідеться в дописі Штефана, у соцмережах цього місяця російська пропаганда поширювала феєричні, фантастичні історії, а експерти – конспірологічні версії про начебто зникнення Залужного. Полковник зняв відео з головнокомандувачем, аби спростувати нові фейки. Протягом травня місяця ми спостерігаємо феєричні, фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. І нарешті сьогодні, 25 травня, я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України. Щиро дякую всім українцям, разом обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні, завжди. Дякую всім.
Під номером 3 у нас йде іноземне громадянство Зеленських. Дружина президента України неодноразово ставала ціллю інформаційних атак ворога. У 2023-му російські фейкороби періодично знаходили в неї паспорти іноземних держав, а влітку Ізраїля, восени Росії. Найбільш очевидною помилкою фальсифікаторів стало те, що дата закінчення терміну дії паспорта 18.06.2023 рік спливає раніше, ніж він був виданий. Тобто у 19 червня 2023 року. Пише Укрінформ. Російський паспорт Олени Зеленської також ряснів помилками, а його фейковість видавала неузгодженість даних. Документ із Камчатською серією було нібито виписано в окупованому Криму. Але на цьому паспортні фейки не завершились. Зрадник Ілля Кива стверджував, що подружжя Зеленських, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, керівник ГУР Кирило Богданов і екс-міністр оборони Олексій Резніков мають британське громадянство, а головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний – американське. Невдовзі Кива припинив розповсюджувати фейки та відправився до Кобзона. Про будь-яку діяльність, окрім діяльності дружини президента, я не можу думати, і я і не думаю. Це моя основна робота зараз, і я зосередилася і зосереджена тільки на цьому. Під номером 4 у нас йде мобілізація жінок і підлітків. Зрив, мобілізація, зниження довіри до військово-політичного керівництва та деморалізація громадян залишається стратегічним завданням російських інформаційно-психологічних спецоперацій в Україні. Вкиди про підготовку загальної мобілізації жінок, зокрема вагітних, а також зниження призовного віку до 16 років, росіяни робили регулярно від початку повномасштабної війни. У 2023 році діяльність на цьому напрямку лише посилилась з огляду на реальну дискусію в Україні щодо удосконалення мобілізації та підготовки змін до законодавства. Норм, вигаданих російськими фейкоробами, у жодному законопроєкті, звісно ж, немає. Років і, можливо, жінок. Скажіть, будь ласка, чи підтримаєте ви, чи підпишете ви закон у разі його ухвалення Верховною Радою з такими нормами? Дякую. Жінок ні, не підпишу. І останній фейк номер 5. Українські війська розстрілюють гуманітарні коридори. Російські ЗМІ створюють образ добрих російських військових, які не розстрілюють мирних українських громадян, а навпаки, намагаються створити гуманітарні коридори та вивезти місцевих жителів із найгарячіших точок бойових дій. Нещодавній цинічний фейк російські ЗМІ опублікували фото зруйнованого Ірпенського мосту, під яким місцеві жителі чекали евакуації та ховалися від російських обстрілів. У версії російської пропаганди міста люди опинилися в Маріуполі, а евакуацію зривала українська сторона, пише КПЮА. Багато хто говорить, там приїжджаємо додому, наче другий світ, люди навіть в рамках війни адаптувалися, живуть собі спокійно, мирним життям. В кожного своє, якби, на серці, на душі, але я вважаю, що ми за то й воюємо. Для того, щоб ті, хто за нашими спинами стоять і жили мирним життям. Там, підтримували нас, працювали на економіку, і для того ми й воюємо. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково залишайте ваші коментарі та вподобайки і підписуйтесь на канал. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!